До 1 вересня ціна на квіти збільшиться у 4 рази. Ну, вони, якщо так в процентному відношенні, то зараз хризантема подорожчала в 4 рази на закупі в аукціоні. Тобто раніше вона коштувала дешевше. Скільки? 3,50. А зараз? 7,50. Однак зростання ціни батьків не лякає. Пані Ольга для своїх дітей, першокласників, замовляє 4 кошики лілій. Вартість одного – 150 гривень. Кошики, тому що той довше стоїть, воно гарніше виглядає, і кошик можна поставити в класі, прикрасити клас, який буде там тиждень більше прикрашати клас. Якщо ж вручати вчительці не букет, а одну квітку, продавці радять купувати пишні троянди із Голландії. Голландська набагато гарніше вона стоїть, вона на тих всіх добавках, тому всьому. Що ви рахуєте, звідки вона приїжджає, що вона і в нас гарно зберігається. Одна голландська троянда коштує 20 гривень, а от українські в 4 рази дешевші. Коротка – 5 гривень, довша – не більше 8. Продавці обіцяють, до 1 вересня на львівську квітку ціни не піднімати. Як в такі дні, так торгуємо в будь-який час. 1 вересня. А чому не піднімають? Якщо от попит збільшується, якщо є? Ми хочемо більше продати. 1 вересня школярі обирають квіти осінньої гами – троянди, хризантеми, гвоздики та лілії.